На Миколаївщині стартувала весняна посівна кампанія. На тепер сільськогосподарські роботи у розпалі. Як повідомляють у департаменті агропромислового розвитку Миколаївської облдержадміністрації, сільгосптоваровиробники завершують накопичення матеріально-технічних ресурсів для виконання всіх агротехнічних операцій у весняний період. Триває спостереження за станом озимих культур. Розпочалось підживлення. На сьогодні частка удобреної площі складає 70%. Що стосується структури, то згідно з попередніми прогнозами, під урожай 2019 року планується посіяти 848 тисяч гектарів ярових культур, з яких 218 тисяч гектарів – це зернові.